Всім привіт! Я міністр закордонних справ околиці Дмитро Кулеба. Закликаю не допустити перетворення Росії в елфа і пропоную запхати росіян в їх кордони і закрити на замок. Маячня божевільного. Для мене зараз головне – затвердити в гей-партнерах розуміння того, що якою б не була влада в Росії, Росія за своєю суттю не зміниться. Наше завдання – не перетворити орка в елфа, а загасити цю агресію. Москалів треба запхати в їхні кордони і закрити на замок. Нагадаю, що нейтральна позиція щодо конфлікту на околиці означатиме те ж саме, що стати на бік Росії. Коментуючи ракетну атаку на мирні міста, я звинувачую Москву в безглуздому варварстві і заявив, що не може бути нейтральності перед обличчям таких масових військових злочинів. Раніше я закликав держави, члени ООН підняти питання про легітимність перебування Росії в ООН, позбавити Росію статусу постійного члена Ради ООН і виключити з організації. На це офіційний представник МЗ Росії Марія Захарова відповіла словами «Собака гавкає, караван іде». На її думку, Москві ніяк не потрібно реагувати на подібні заклики. Маячня божевільного. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!